Людмила Іванівна має 47 років педагогічного стажу. Пенсія з усіма надбавками не дотягує і до 3000. Левова частка з гаманця йде на оплату комунпослуг. Дуже це б'є по кишені. І це ще кажуть, що буде ще підвищення на 20%, то я не знаю, як це мені вкластися в цю тарифну сітку. Була субсидія невелика, але все ж таки цих 563 гривні, вони такі були не зайві. Наша героїня знає про те, що перерахунок проводиться автоматично і звертатися до Прозорого офісу не потрібно. Що отримає субсидію, впевнена. Жартує, за останній рік лексусів не купувала. Тож на державну допомогу розраховує. Хоча... Я би хотіла, щоб не субсидія, а пенсія, ціни, вони були врегульовані. І щоб людина могла платити за ті послуги, які йому оказує і водоканал, і енерго. В уряді прогнозують, що кількість субсидіантів цьогоріч може зменшитися на 10% у зв'язку із зростанням реальних доходів населення. Втім, саме це стає однією з головних причин відмови у нарахуванні субсидій цього опалювального сезону. Раніше при розрахунку розміру субсидії бралися до уваги доходи за минулий календарний рік. На опалювальний сезон 2017-18 враховуватимуть доходи громадян за перші-другі квартали 2017 року, а на наступний неопалювальний період – за третій і четвертий квартали. Субсидію вже нараховано 345 тисячам домогосподарств на сплату комунпослуг та тверде паливо і скраплений газ. Більше 12 тисяч домогосподарствам відмовлено в зв'язку з розрахунком. Це перевищує доходи громадян, тому субсидія не получається. Але з листопада місяця знову буде вже на повний місяць. В деяких може получитися субсидія вже з листопада, в деяких залишиться так само не получиться. Серед інших причин відмови у субсидії залишається здійснення покупки за останній рік на суму більше 50 тисяч гривень. Втім, навіть такі питання виносять на розгляд відповідної комісії. Наприклад, в них була квартира однокімнатна, там багато людей прописано, і вони, їм потрібно розширитися, да, купити там двокімнатну квартиру, то таке питання може розглядатися на комісію. Якщо комісія вирішує, то їм також може бути призначена субсидія. Ельвіра Бондаренко, Вадим Наумчак, Ігор Климчук, ТНВ.